за даними, хто що робив. Чебенну квартальну річну, знаєм різницю одну. Для тих, хто одразу тонув у гайні, тих, хто вірив в лайну. Чекай, зажми, ще сони, назавжди. Чекай, зажми, ще сони, назавжди. Не хотілося б, звісно, було спробувати і приходити. Але що поробити, тут приперлися на нашу землю. Бувало, лякались, летіли птахи, хтось в теплі краї, хтось у гарячі точки. А ми залишились дивитися мовчки, бо в голову лізли одні матюки. Та пташки ті, що з нами вели.